плідний та результативний. Саме так характеризує свій візит до Брюсселю прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Під час робочої поїздки 23 липня він зустрівся з віце-президентом Європейської комісії Франсом Тіммермансом. Говорили про продовження і реалізацію реформ в Україні та домовилися про активне продовження співпраці, а також про плани на майбутнє. Як висновок зустрічі, Україна та Євросоюз підписали угоду про кредит на 1,2 мільярда євро. Також вдалося остаточно погодити умови позики про нову макрофінансову допомогу, що допоможе подолати наслідки коронавірусу. Кредит Україні видали на 15 років під низький процент. Отримані кошти скерують до державного бюджету. Під час спілкування з журналістами прем'єр-міністр України зазначив, що в жовтні має відбутися двосторонній саміт, під час якого обговорюватимуть наступні етапи співпраці. Зазначимо, що робоча поїздка Дениса Шмигаля до бельгійської столиці – перший закордонний візит прем'єр-міністра України. Ми проговорили про продовження і реалізацію, і прискорення реалізації реформ в Україні. Тому вважаю, що сьогодні відбувся доволі плідний і результативний візит.